В ефірі новини. В студії для вас працюють ведуча Ярослава Антушевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. 32-річний чоловік, який напередодні звернувся до міського травматологічного центру з обмороженням, нині перебуває на лікуванні у Хмельницькій районній лікарні. Як повідомив завідувач травпунктом Руслан Колєсніков, при правильно призначеному лікуванні наслідків обмороження чоловік не матиме. Це вже другий цього року випадок обмороження в обласному центрі. Минулоріч таких було 12. Він розказував так, що напередодні з кумом трошки повечеряли і пішов додому, не дійшов ще додому і, відповідно, заснув. І отримав, тут вдягнутий був добре, але на ногах були резинові галоші, ну, взутий був в них, і від тому отримав обмороження першого-другого ступеню пальців стопи. При ушкодженні третього і четвертого ступеня йде ампутація. За ніч троє людей звернулися до мобільного пункту обігріву, який надзвичайники розгорнули на міському пляжі у Хмельницькому. Про це повідомив речник обласного управління Держслужби надзвичайних ситуацій Андрій Козак. За його словами, людям не знадобилася медична допомога. Нагадаю, намет на березі Південного Бугу рятувальники встановили вчора близько 17-ї години. Це поки єдиний мобільний пункт обігріву, який діє в області. Окрім нього, вчора в області також запрацювали три пересувних і 147 стаціонарних пунктів обігріву. Їх відкрили у соціальних та адміністративних установах. 1 березня попрощаюся із атовцем Олександром Казміровим. Поховають військового у селі Шарівка Ярмолинецького району. Там проживає батько загиблого. Про це нам повідомила координатор обласного центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар. Нагадаю, атовець Олександр Казміров зі Старосинявського району помер у Харківському шпиталі. Військовий постраждав від вибуху міни під час виконання бойового завдання. Церемонія прощання з Олександром Казміровим відбудеться о 12-й годині 1 березня. У Хмельницькому горів будинок у мікрорайоні Дивокрай. Вогонь охопив весь другий поверх. Частково знищений дах, вікна та деякі речі. Через сильне задимлення рятувальники працювали у засобах захисту дихання. Як повідомили у прес-службі обласного управління надзвичайних ситуацій, на момент займання в будинку нікого не було. Власника, за причиною пожежі може бути, значить, камін розпалений. В відповідності до норм, значить, протипожежні розриви між будівлями збережені, тому перекидання вогню на сусідні будівлі не могло бути. Перший поверх повністю вдалося врятувати. Зараз проводяться заходи по ліквідації пожежі, розбор конструкції. Сьогодні вночі в мікрорайоні виробничого об'єднання «Новатор» у Хмельницькому горів мікроавтобус. Транспортний засіб належить Аліму Міщуку, який минулого тижня склав повноваження голови Ради Майдану. Потерпілий каже, бус стояв на вулиці, як і сусідські машини, але горіла тільки його автівка. Від сусідів чоловік і дізнався, що горить його автобус. 4:30 по огорожі постукали сусіди, бо калітка була закрита, дзвінок не працював. Постукали сусіди, я почув в спальні і вийшов, ну, відкрив вікно, спитав, що сталося. Сусіди кажуть, а він вибігає, тому що бусте горить. А сусіди, це от оця хата, от напроти вони є. І вони побачили через вікно, в них буквально спальня виходить сюди, що зарево горить. І вони вискочили сюди до машини, то горіло в два місця підпалу було. От там, бачите, спереді з одного боку, тут з другого, між ними абсолютно не з'єднаний вогонь, бо там не вигоріло нічого, і горів сніг з того боку і з того боку, тобто як полили, підпалили, то, ну, так сусіди сказали, що горів і сніг. Ну, коли я вже вискочив, то з вогнегасником вони вже передок затушили, горіло тільки там, знизу горіло де колесо, отуда проводка і там цей захист горів, і вже вогнегасником збили вогонь. Господар автівки каже, ремонт обійдеться в 1500 доларів, але його більше турбують не гроші, а власна безпека та безпека родини. Це не перший раз, по-перше. Мені десь років два назад облили тут якоюсь бичою кров'ю калітку, іншу машину облили, тут позаливали кров'ю вночі. Ну, так і не знайшли хто, і, власне, я тоді написав заяву на якийсь, ну, на розшук. Два роки назад приблизно, інтервалом десь місяців два, мене на підприємстві, де я працюю, в Волочиському районі, підпалили мені комбайн і підпалили трактора.
На місці події працюють слідчі і в міському відділку поліції до завершення слідчих дій від коментарів утримуються. Двох підлітків, яких підозрюють в обкраданні котельні, затримали правоохоронці у Теофіпалі. Про це повідомляє сектор комунікації обласного управління поліції. За їхньою версією, двоє хлопців проникли до приміщення котельні, пошкодили обладнання та причетні до викрадання близько 2,5 кілограмів міді. Метал вони здали на пункт прийому, розшукали підозрюваних за 2 години. Ними виявилися 15-річні жителі райцентру. За фактом крадіжки відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії. У поліції пояснили, як будуть розслідувати справу за заявою довічника Івана Покотила. За словами речниці Хмельницького відділу поліції Світлани Свідерської, до єдиного реєстру досудових розслідувань наразі внесено відомості за фактом перевищення службових повноважень експрацівниками прокуратури. Інші вказані у заяві Івана Покотила статті Кримінального кодексу за рішенням суду до реєстру не внесуть. Йдеться про зловживання владою та службову недбалість експрацівників прокуратури. Нагадаю, Іван Покотила поскаржився на дії колишніх працівників прокуратури, які, на його думку, причетні до зникнення тому справи. У цих документах, за словами ув'язненого, містяться свідчення відсутності у нього мотиву для вчинення злочину – замовлення вбивства. По заяві Покотило внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. За іншим же фактом, з яким він звертається, чому не внесені відомості до ЄРДР, судом було встановлено, що ті ж відомості стосуються одних і тих же обставин, які вже є предметом дослідження у діючому кримінальному провадженні, тому їх приєднали до іншого ЄРДР. І до новин культури. «Скорик у стилі джаз» – так називалася концертна програма другого дня Хмельницького камерфесту, особливістю якої стала присутність самого маестро за диригентським пультом. Джазові композиції Мирослава Скорика прозвучали у виконанні Львівського камерного оркестру «Академія», лауреата міжнародних конкурсів Олександра Пірієва та Львівського фортепіанного дуету, заслужених артистів України Оксани Рапіти та Мирослава Драгана. За словами самого композитора, ця музика завжди приваблювала його своїми ритмами і специфічними гармоніями. Ну, я хочу також там і в тій джазовій музиці знайти свій стиль, який є інший від інших джазових композицій, та що це відчувається, якщо послухати власне цей концерт зараз, що вона є зовсім, ну, не зовсім, але у всякому разі якась інакше. Саме Олександру Пірієву Мирослав Скорик присвятив свій концерт номер 2 для віолончелі з оркестром і зробив для нього версію знаменитої мелодії, адаптувавши її спеціально для фактури віолончелі. Я думаю, що Мирослав Михайлович от зробив надзвичайний подарунок і для нас, віолончелістів, коли ми граємо саме в цьому в аранжуванні, в цій версії для віолончелі, воно звучить більш так романтично, більш сердечно. Сам маестро з гумором ставиться до того, що багато хто ототожнює його лише з мелодією. Жартує, що свого часу хачатуряна також асоціювали лише з танцем і шаблями. Ну, приємно, що все ж таки ця мелодія подобається людям. Це ж найважніше для композитора. Хтось слухає, то якісь, значить, в нього гортають спомини, які пов'язані з якимось сумом. Але вона не є зовсім така вже сумна, вона все ж таки є в певній мірі оптимістична. Авторський вечір Мирослава Скорика у стилі джаз завершився таки нею – мелодією, написаною свого часу для кінострічки «Високий перевал». Наталя Захарчук, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Концертом у Хмельницькому розпочинається всеукраїнський тур композитора Мирослава Скорика, для якого цей рік буде ювілейним. У Хмельницькому стартує «Мистецька весна 2018». Серед перших заходів – три фестивалі – «Великодний дивосвіт», «Джазфест Поділля» і «Рок-н-бух-2018». Організатори кажуть, найбільше цікавинок припадає на травень, говорить начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Насичений найбільше у нас травень місяць, де буде у нас 2 великих фестивалі – це «Джазфест Поділля» і, відповідно, «Рок-н-бух». Крім того, у нас в травні ювілей муніципального камерного хору, концерт обдарованих дітей з муніципальним естрадно-духовим оркестром. Тому можна ознайомитися з цим графіком наших заходів і на сайті управління культури, і, відповідно, на сторінках у соцмережах. Це всі новини на цю годину. Побачимось!